20 квітня відбулась чергова зустріч керівництва Закарпатської обласної ради з представниками Генерального консульства Республіки Польща у Львові. Польська сторона надала області гуманітарну допомогу для підтримки вимушених переселенців. 100 пакунків вагою понад тонну. Везли основні набори, набори основних продуктів довготривалого зберігання, основні гігієнічні засоби і медикаменти для переселенців. Вони розподілені по коробках, кожна коробка піде для однієї сім'ї, вистачить на якийсь там термін. Для людей, які приїжджають сюди, не мають, в принципі, нічого зі собою, то для них, я думаю, це буде дуже корисна допомога. В ході зустрічі польську сторону ознайомили з ситуацією щодо вимушених переселенців на Закарпатті та повідомили про потреби, які є в регіоні. Почули про техніку, наприклад, для кухні, для ванни, що це все потрібно, постараємося це також організувати. Гуманітарну допомогу передадуть територіальним громадам, де проживають внутрішньо переміщені особи. Сьогодні кожна з 64 ОТГ розмістила вимушених переселенців. Вони мають свої контакти, свої можливості, мають партнерські міста, села, селища в Європі, де їм допомагають. Але не завжди це є однаково, не завжди пропорційно. Хтось має там велику допомогу, комусь цього не вистачає. Тому це буде баланс, скоріше всього, що ці самі пакети ми відправимо в Ілок, де зараз найгірша ситуація. Ми практично щоденно проводимо зум-конференції з нашими головами ОТГ і маємо актуальну ситуацію і розуміння, що відбувається там. Тому ми їх віддамо кудись в ОТГ, де є внутрішні переміщені особи, щоб їх підтримати. Наразі в Закарпатській області перебуває близько 400 тисяч вимушено переміщених осіб. Переселенців забезпечили базовими потребами – житлом, їжею та іншими необхідними засобами. Сьогодні для комфортного перебування вони потребують наступного побутового приладдя. Потрібні холодильники зараз, зима вже закінчується, пральні машинки, потрібні якісь душові системи, щоб вони могли слідкувати своєю гігієною, самі гігієнічні заклади, речі, там, шампуні, гелі там, і так далі. Тобто це, і звичайно, харчування. Тобто ми домовилися про це, що ми будемо робити. Це ж не одні поляки навколо, дійсно нам допомагає вся Європа, Сполучені Штати. Ми мали велику програму з волонтерами Закарпаття, більше ніж 5 мільйонів. Ми отримали такої різної побутової техніки по нашому ОТГ, де ми могли це зробити. Ви знаєте, що в закарпатських школах нема душу. Якщо люди там живуть, їм треба десь помитися, значить треба там його обладнати. І ми це робимо. На робочій зустрічі були присутні представники Харківської обласної ради. За словами Тетяни Єгорової-Луценко, голови Харківської облради, підтримка Закарпатської області, харків'ян та інших жителів України, постраждалих внаслідок бойових дій, колосальна. Сьогодні українці, як ніколи показали, схід і захід – єдине ціле. Я хочу і подякувати голові військової адміністрації і своєму колезі, голові Закарпатської обласної ради, пану Чубірко, тому що він сьогодні показав мені, наскільки згуртовано працюють депутати в його раді, наскільки вони серйозно підійшли, починаючи від влади, закінчуючи закарпатцями, до прийняття громадян, в тому числі з Харківщини, як вони їх влаштовують, де вони проживають, як харчуються. Я багато зустріла людей з Харкова, які реально задоволені, звісно, всі хочуть повернутися додому, але зараз такий період ще зарано, тому ми дякуємо закарпатцям і закарпатській владі, що вони допомагають Харківщині в першу чергу. Закарпатська обласна рада вдається до заходів, щоб забезпечити баланс між ОТГ. Аналізують потреби та розподіляють гумдопомогу так, щоб кожна громада могла забезпечити потреби вимушених переселенців.